Стипендії будуть отримувати лише 40-45% студентів вищих навчальних закладів, які відносяться до бюджетної форми навчання. У 2017-му виплати студентам регулюються згідно постанови Кабінету міністрів України 1050 від 28 грудня минулого року. Хто зможе отримувати стипендію у вишах, визначатимуть спеціальні комісії, враховуючи загальний рейтинг студента. Докладніше про процедуру нарахування виплат розповіла виконуючий обов'язки першого проректора Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького Ірина Мальцева. Головним моментом, на який сьогодні слід звернути увагу, це формування рейтингу успішності студентів. Саме за списками, де вказується рейтинг кожного студента за спеціальністю і за кожним курсом окремо, сьогодні буде призначатися стипендія. Для цього в університеті створені стипендіальні комісії. Це також нововведення, яке введено цією постановою, що в ці стипендіальній комісії обов'язково входить не менше, ніж 50% студентів. Сьогодні в університеті проходять саме засідання таких стипендіальних комісій, де розглядається питання призначення академічних і соціальних стипендій на кожному курсі і спеціальності окремо. Саме у таких стипендіальних комісіях розглядається рейтинг кожного студента, визначаються найкращі, і саме їм буде призначена стипендія. До рейтингу враховуватимуться не тільки успіхи у навчанні, а й інші заслуги студента в різних напрямках діяльності. Значить, на сьогодні враховується при побудові рейтингу студентів як успішність його, тобто це результати за екзамени, диференційовані заліки, а також можуть враховуватися і його інші здобутки. Зокрема, це досягнення в науковій діяльності, громадській діяльності, мистецькій, спортивній. Ця частина балів, вона повинна складати близько 10% і повинна враховуватись також і при нарахуванні стипендії. Але повинна зазначити, що оскільки ця постанова вийшла лише зовсім недавно, це 28 грудня, і про такі нововведення студенти не знали на початку навчального року, то ми поки що враховуємо ці всі здобутки, тобто громадські, спортивні, мистецькі та інших видах діяльності, як додаткові його заслуги у випадку, коли бали співпадають, коли треба визначити, кому дати стипендію, і один із студентів має такі додаткові здобутки, інший не має, то ми будемо враховувати як додатковий бонус. З січня поточного року звичайна стипендія дорівнюватиме 1100 гривням, а підвищена – 1400 гривням. Розміри соціальних стипендій, які отримують студенти, що опинилися у складних життєвих обставинах, визначаються окремими постановами Кабміну. Соціальні стипендії дещо в інших розмірах, там є категорії, яким призначаються 1000 гривень стипендій, а є й 2000. Тобто це постанови, я можу назвати їх номери, для того, щоб можна було ознайомитись. Це постанови 1050, 1047, де вказується саме і 1043, якщо не помиляюсь, від 28 грудня, де можна прочитати і подивитись і на суми, і на категорії студентів, які можуть мати ту чи іншу стипендію. За словами викладачів, така форма нарахування виплат студентам не тільки спонукатиме їх до покращення своїх знань, а й сприятиме всебічному розвитку як особистостей. Хоча студенти навряд чи зрадіють таким нововведенням.